кафедра сумляційних медичних технологій була організована в 2014 році. На сьогодні на кафедрі працюють 16 викладачів. У нас навчаються студенти 2-го, 3-го, 4-го, 5-го та 6-го курсів, лікарі-інтерни та лікарі-курсанти. Крім того, починаючи з 26 лютого 2022 року, за підтримки Литовського університету наук про здоров'я, на кафедрі постійно проводяться тренінги з тактичної медичної допомоги постраждалим. Тренінги у нас пройшли декілька тисяч комбатантів та поліціянтів, курсанти військової академії, студенти нашого університету. Протягом 2022 року кафедра стала асоційованим освітнім партнером Комітету з надання невідкладної медичної допомоги постраждалим Сполучених Штатів Америки. В січні 2023 року кафедра стала офіційною базою Національного агентства техніків екстреної медичної допомоги Сполучених Штатів Америки NAEMT та підготовила 20 інструкторів з курсу TCCC – тактична допомога постраждалим комбатантам. Ми також проводимо тренінги з базової підтримки життєдіяльності для студентів професійних училищ та школярів, а також всіх бажаючих. Все навчання на кафедрі проходить з використанням симуляційних технологій та імітує роботу зі справжніми пацієнтами. Це й манекени для опанування навичок з надання невідкладної допомоги або навичок з догляду. Це й симулятори як відкритих, так і лапароскопічних операцій. Це й роботи високого рівня реалістичності, які можуть розмовляти, дихають, вмирають. Активно розвивається на кафедрі і театр стандартизованих пацієнтів, в якому актори моделюють різноманітні ситуації для опанування як навичок збору анамнезу, так і навичок поведінки в конфліктних ситуаціях. Все навчання на кафедрі організовано як тренінги з опанування тих чи інших навичок та набуття певних професійних компетенцій. Для більш досконалого оволодіння навичками ми виділили декілька рівнів їх опанування. Студенти можуть вивчати одну і ту ж саму навичку декілька років, але кожен рік на іншому, більш складному рівні. Наприклад, на третьому курсі студенти навчаються робити непрямий масаж серця або штучне дихання. На четвертому курсі вони вже навчаються проводити серцево-легеневу реанімацію в простій клінічній ситуації. Наприклад, постраждали знепритомнив на вулиці. Ця навичка в даному випадку є провідною. На п'ятому та шостому курсі студенти проводять реанімацію вже в умовах реанімаційного відділення лікарні в складній клінічній ситуації, де серцево-легенева реанімація є лише складовою всього алгоритму допомоги. Кафедра обладнана більш ніж 200 різноманітних манекенів, симуляторами та роботами. В кабінеті сімейного лікаря проходить прийом стандартизованих пацієнтів. Також кабінет обладнаний симулятором аускультації серця та легень Харвей, симулятором вимірювання артеріального тиску. Також за потреби кабінет може бути обладнаний симуляторами для проведення гінекологічного огляду або дослідження передміхурової залози або манекеном для опанування навичок пальпації черевної порожнини в різних клінічних випадках. Хірургічний клас обладнаний багатьма симуляторами, серед яких симулятори для відпрацювання навичок первинної хірургічної обробки рани, накладання швів, проведення конікотомії для пункції плевральної порожнини, лапароцентезу, симулятори базових навичок з лапароскопічної хірургії, а також високотехнологічні симулятори складних лапароскопічних операцій та гістерорезектоскопії. Реанімаційний зал обладнаний роботами високого рівня реалістичності HAL – два дорослих та дитина 5 років, які дозволяють проводити навчання за складними клінічними сценаріями. За необхідності одна з ліжок обладнується для проведення сценарію за участю стандартизованого пацієнта. Навчальний пологовий зал обладнаний роботом-симулятором пологів високого ступеня реалістичності – НОЕЛЬ. Місце для опанування навичок реанімації новонароджених обладнано роботами доношеного новонародженого, недоношеного новонародженого та симулятором новонародженого ПДБЛЮ. Крім того, в навчальному пологовому залі розташовані симулятори для вивчення біомеханізму пологів та опанування навичок огляду вагітної. Також на кафедрі обладнані 3 багатофункціональних навчальних класи-трансформери. Вони можуть бути перетворені в зал дебріфінгу під час занять з наданням допомоги в реанімаційному залі або при роботі зі стандартизованими пацієнтами. Вся інформація із цих залів в режимі реального часу виводиться на великий екран, і вся група може простежити
всі дії колег, а потім обсудити їх помилки з викладачем. Одна з кімнат може перетворитися на клас для опанування базових навичок з ультразвукової діагностики. Багатофункціональні навчальні класи також можуть бути перетворені в місця подій, навіть імітувати поле бою з димом та звуками пострілів, наприклад, для проведення тренінгів з тактичної медицини. На кафедрі також обладнане місце для самостійної роботи студентів поза навчальним часом. Для цього проводиться онлайн-запис студентів за допомогою спеціально розробленої програми, де вони відмічають, яку навичку та в який день та час вони хочуть опанувати. Завжди раді бачити вас на нашій кафедрі.